Всім привіт! Сьогодні вівторок, сьогодні серія «Перевізник». Я знаю, що, мабуть, 80% на моєму каналу – це усі, хто пов'язан з вантажними перевезеннями, водії, власники машин, ті, хто мріють про власний автобізнес у сфері перевезень. І що я хочу сказати? Слава Богу, ми відпрацювали ровно тиждень нормально. Андрюха я вам не покажу, не ображайтесь, тому що він досі працює, у нього пішла друга неділя, він у рейсі постійно. І перед тим, як розказати, що вийшло, як ми відпрацювали, які цифри у нас вийшли, хочу запропонувати тим, хто продає свою фуру у нормальному стані і кому цікавить обмін. У мене є отакий от Ford Focus ST, пушка, бомба, гонка. Гарантія від мене, що з ним все добре. І у мене є отакий от Mini Cooper Clubman. Усі машини повністю обслужені, все, що потрібно, зроблено. Хто купе, не пожаліє, не пожалкує. Буде казати мені: дякую тобі, Олександр, що ми з тобою помінялися. Це така пропозиція. Ідемо далі. У мене шпаргалочка є. Фломастер. Я біля своєї доски. Що у нас вийшло? А вийшло у нас, що ми проїздили 2830 кілометрів за перший тиждень. Я вирішив цю серію вам показати, як я рахую, скільки з одного кілометра я можу заробити. І скільки я планую заробити за рік. Ну, звісно, якщо, дай Бог, всі будуть живі і здорові. Ту-ту-ту. Дивіться. Значить, ми від'їздили по 34,80. 34,80 за кілометр. Мій водій заробив за цей тиждень 11,250. Це зарплатня плюс командировочні. І тепер, як я хочу показати, потрібно рахувати. Дивіться, зарплатня виходить на 1 кілометр у мене 3,97. Це ЗП. Ідемо далі. Послуги диспетчерів, як би я не хотів, щоб вони були менше, більше, але виходить, ну то теж робота, люди працюють, у кожного, кажуть, своя робота. Це диспетчер. Гривня 94 на кілометр вийшов розход. Далі йдемо. 16,50 це диспаливо. І 50 копійок накладні розходи. Це стоянки, ще на монтаж, ну і таке інше. За вигрузку ми платимо гроші, щоб швидше нас відпустили. І виходить, що нам залишається 11,89 за кілометр. Все видно. Звісно, це не чистий прибуток. Це тільки ми можемо мріяти, щоб так було і далі. Але я хочу відкладати з кожного рейса
4 гривні ремонт. І тоді у нас вийде 7,89, нам залишається прибуток. Всі знають, що вантажні перевезення – це дуже складний вид бізнесу. Дуже багато там але, можуть бути простої, можуть щось трапитись з автомобілем, не дай Бог. Це дорога, може бути людський фактор. Високі дуже риски, дуже дорогі запчастини. Ну, дуже складний бізнес. І як написав мій підписник, якщо ти хочеш спати спокійно, а я це зробив, тому що я вже все продав свої автомобілі, ну його нафіг. Ну, я хочу спати спокійно, але потрібно працювати, заробляти гроші, і я дуже сподіваюся, що все вийде. Як я рахую далі, дивіться. Можна, можливо, майже, ну, не знаю. 11 тисяч кілометрів у місяць, якщо ми будемо так їздити, у місяць, можна проїхати. За рік це 132 тисячі можна накатати. Але я вважаю, що так не вийде. Потрібно відпочивати машині, вона стає на ремонти. Потрібно відпочивати водію, у нього сім'я. Потрібно всім відпочивати. Тому реально, якщо працювати, я вважаю, що 100 тисяч на рік можна відкатати. Можна відкатати. Ну, а далі рахуйте самі. 7,89, 100 тисяч на рік. Може з цього щось і вийде. Але ще раз кажу, що це нелегкий бізнес. І вам дуже повезе, підфартить, якщо буде нормальний водій. Андрюха, ту-ту-ту, дай йому Бог здоров'я. Андрюха, ти мене чуєш? Андрюха влазе 31 літра на 100 кілометрів. Для мого старого манчика я вважаю, що це дуже класний результат. Це все, що хотів вам розповісти. Всім гарних фрактів високих, рівненьких доріг, як кажуть, ні гвоздя, ні жезла. До зустрічі, всім пока.